доброго дня. Це, як бачите, за затримкою. Але все таки розпочинається поєдинок. Атлетик Соціал. Дніпро, Сухобалка, Жовті Води. Це друга стадія чемпіонату серед команд вищої ліги. Стадія плей-офф, поєдинки. Один матч дуже цікавий. Старто. Дві хвилини у нас зіграли команди. Моментів поки що не було, можливо зараз, але справа є Васильєв, отримує передачу. Момент добивання буде, ні, буде. Васильєв шипом прив'яч, там його тягне. І порушення правил, жовта картка для Дмитра Бабілова. Або для Петренко. Хто буде, Ліковський буде пробігати, звісно. Галич непогано пробував гру проти Ділятінського, він знову програє цю боротьбу. 25-й номер. Іванов, удар буде, удар. Момент забити потрібно і залітає м'яч в ворота. Заштовхує його. Галич зміщується в центр, удар. Ділятінський програє боротьбу. І одразу ж повертання для своєї команди. Галич пробиває. Рибак проходить передачу, але спиною до воріт. Як відповідня? Різати можна. Міленький не забиває. Анатолій з м'ячем. Міленький класний пас, Рибак. Потрібно реалізовувати цей момент. Ще одна спроба. Передача Бабілов втіху влучає. Дмитро, простріл і залітає м'яч в ворота, а від кого? Тут автогол або Ярошенко буде. Так, Мельник, автогол для голкіпера. Забитий м'яч. Це як старт їздить на Дзюба. Бабілов м'яч. На груди прямо йде. Тут ще у нас порушення правил і жовта картка буде. Мельник спокійно забирає м'яч. Одразу вперед на Дзюбу. Васильєв, Галич. Дзюба розвертається і... Васильєв! Дзюба пробиває дуже небезпечно. Вірка, якою на грі розпочиналася. Хабалка не поспішає, тут пас, але пас не точний. Борича, передача! Добивання буде і блокується і цей удар Бабілов. Ще одна спроба, Дзюба, стійка, удар буде, не залітає. Класна передача, Іванов. Фол. Ярошенко, ну тут не потрібно арбітра чіпати, жовта картка, абсолютно, метрів 12 до воріт, Дзюба. Дзюба пробиває. Ти тут навіть зміг верху боротьбу долітинські виграти. Забити потрібно, який Семін. Витягнув цей м'яч, то ви. Ще одна спроба буде у Рибака, удар, м'яч. Васильєв переводить м'яч на Дзюбу, Дзюбу знову повертає. І забиває Бабілов, 2-0 рахунок. Помиляє Атлетик Футзал. Перевага могла бути. А тут не влучає Ром. Галич. Оля. Переходить на тебе. Подана. Воно поля суперника. Галич. Моменти.
буде у нас цікава кінцівка цього поєдинка. Хвилина та 2 секунди, Іванов забиває. Ой, з'являється п'ятий польовий у... Клячик не про... 3-2. Бити потрібно, немає часу. Удар і був шанс у Нішника зрівняти рахунок. Перший поєдинок, перша перемога в цьому протистоянні. У сухої балки дуже класний, напружений, якісний поєдинок. Звісно, у нас боротьба за вихід фінал до 2 перемог, тому буде ще, звісно, поєдинок і буде нагода зрівняти рахунок. У Атлетик футзал дуже рівне протистояння, але ще один м'яч перемагає. Команда жовтих вод в поєдинку МСТ і ДДХ Бріари взагалі тільки все в серії пенальтів вирішилось. Друзі, ну я всім дякую, Сухобалку з перемогою. Всім всього найкращого, дуже скоро почуємося вже у середу. У нас четвертьфінал Кубка, Атлетик футзал МСТ. До побачення.